Насолода від життя замість насолоди від наркотиків. Із таким гаслом у Дніпрі пройде масштабна акція, присвячена здоровому способу життя. Захід пройде у форматі естафети, відкриватиме свято флешмоб від представників патрульної поліції та молоді Дніпра. Далі буде лекція про наркотичні речовини та їхній вплив на здоров'я. У фестивалі візьмуть участь більше 30 громадських організацій та державних установ, які приготують власні локації та проведуть майстер-класи для школярів та студентів. Це, звісно, не перший захід, покликаний привернути увагу суспільства до проблеми вживання наркотичних речовин. А челендж організаторів почався зі сходження на Говерлу. Таке альтернативне проведення часу пропонують організатори руху «Молоді України». Акція у нашому місті почнеться 23 червня о 10 ранку у сквері Героїв біля обласної адміністрації. В марте этого года нашу организацию, а также я организовала научную группу, нас пригласили в ООН. Международный фонд «За мир без наркотиков» презентовал программу «Вся правда о наркотиках», то есть просветительскую. И, собственно говоря, в ООН мы узнали об этом проекте, что это проект международный.